Едем. Відчуй життя без алергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І до нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, доброго дня. Доброго дня, Власта. Романе, ну з вами ми зараз будемо безумовно говорити про кадрові зміни в Міністерстві оборони. Я от бачу, що Володимир Зеленський вже увів Рустема Умєрова до складу Ставки та Ради національної безпеки і оборони. Міністр приступає до виконання своїх обов'язків. Які ваші очікування від Умєрова? Чи є у вас чіткі переконання, що він буде ефективним міністром? І якщо є, то на чому ці переконання ґрунтуються? Адже я нагадаю для нашої аудиторії, Умєров ніколи не був дотичний ані до сфери війська, ані до сфери оборони. Ну, по-перше, я сподіваюся на те, що він буде ефективним міністром, тому що я нагадаю, що Умєров прийшов в парламент з початку 2019 році. Ми разом балотувалися, разом йшли до парламенту в складі фракції «Голос» від політичної партії. І ми з ним декілька років працювали в парламенті. Дійсно, він займався правами людей, кримсько-татарськими, правами кримсько-татарського народу, які були там заарештовані, в тому числі в Криму і тут. Переселенців на території України, але й глобально займався, скажімо, правами на міжнародній арені також. Я виступав в парламенті, коли він призначався, я йому також сказав, дивись, це для тебе велика відповідальність, тому що, по-перше, ти від фракції «Голос», і це наш, скажімо так, міністр, який буде зараз виконувати обов'язки під час війни, а друге, це історичний момент, тому що перший раз за всю історію саме міністром оборони став представник кримсько-татарського народу. І будемо сподіватися, що, скажімо так, це із прицілом на найближчий час на Крим також. Це якщо прелюдію таку зробити. Також я з ним спілкувався і до призначення. Він приходив в комітет. Ми спілкувалися з ним в комітеті, і він там розповідав своє бачення. Також потім ми з ним окремо спілкувалися. Він там задавав багато питань, тому що це, скажімо, ви правду говорите, для нього новий вектор, нова отрасль, де потрібно буде працювати, в тій, в якій я виріс по факту вже 25 років, військовий напрямок. І тепер, відповідаючи на ваше питання, дивіться, в нього є дуже багато сильних сторін, він хороший менеджер, він все життя там керував то компаніями приватними, то фонд держмайна, і, скажімо, в цьому у нього є великий досвід. Друге, в нього є зв'язки по всьому світу, і в Сполучених Штатах, і на Близькому Сході, і в Туреччині. Ну, у нас було з ним дуже багато, скажімо так, часу, коли ми спілкувалися так от як друзі, там, і не в робочий час, і в робочий. Я знаю, що він, тому я про нього багато знаю, я знаю, що він навчався в тому числі в Туреччині, і там, скажімо так, в нього є освіта турецька також. І там також в нього дуже сильні зв'язки. Я просто наведу приклад навіть. Там взагалі у кримсько-татарського народу в Туреччині великі зв'язки. Туреччина зараз наш, скажімо так, стратегічний партнер такий, знаєте, який, скажімо так, допомагає нам в вирішенні деяких питань, в тому числі економічних, і до якого треба там досить прискіпливо приглядатись і розуміти її зсередину для того, щоб правильно вибудовувати свої відносини. Там не довірятись на всі 100, а потрібно от якраз вибудовувати правильно свої відносини. Тому, коли ми були там з парламентською делегацією, я скажу, що там і Джемілів був, дуже велика діаспора кримських татар, там декілька мільйонів, і вони досить впливові, в тому числі в Туреччині. Я пам'ятаю там навіть такий випадок, коли в нас були там свої заплановані зустрічі там в парламенті, десь там в міністерствах з міністром
закордонних справ. А потім, коли Ердоган дізнався, що приїхав Джемілєв, приїхав Умеров, приїхала делегація, він сам був за кордоном, але він дав команду своєму першому заступнику, запросили в незапланований час їх до офісу їх президента, як він там називається, в них ми туди приїхали, там нам зробили зустріч. Я скажу, що я бачив, яке було відношення безпосередньо до нашої делегації, то, скажімо, це серйозні зв'язки. Я сподіваюся, що вони вплинуть на подальшу взагалі роль Туреччини в цій війні. Тому я не можу зараз сказати, яким міністром буде Умеров. Він має показати свою ефективність, він має зараз, йому буде дуже тяжко, тому що оці всі процеси, вони вибудовувалися основні під час війни. Міністр, який був до війни, навіть взяти того Резнікова, за декілька місяців в нього були одні обов'язки, а під час війни вони стали зовсім інші. Якщо тоді на міжнародну співпрацю нам, мабуть, відводилось там 20-30% часу, тому що ми пам'ятаємо, там особливо ніяких перемовин не було, особливо там нам зброю ніхто не давав, ми там жили за рахунок свого оборонно-промислового комплексу, закупали зброю якихось приватних компаній за кордоном. А зараз, після повномасштабного вторгнення, десь 3 місяці, да, там, до травня місяця, мабуть, процеси налагоджувались, а потім міністр це став ще одним міністром закордонних справ. Рамштайни, зустрічі, процеси всі ці озброєні, відбудова оборонно-промислового комплексу. Його основна оця була завдання, і він, я вважаю, з цим досить, саме з міжнародною політикою, досить добре впорався. Тому що я пам'ятаю, перші 3 місяці до травня нам практично нічого не давали, крім такого піхотного озброєння. Там всі були дуже раді за джавеліни, які зараз в основному лежать на складах, тому що вони вже мало ефективні. Тобто вони, це хороша зброя, але в тій війні, яка зараз є, звичайно, групова зброя відіграє роль. Тому будемо сподіватися, що він буде не гіршим міністром, буде кращим міністром, і всі процеси, які є, він підхопить. І наші партнери також ефективно будуть працювати, і, можливо, краще. У мене буде ще питання по Резнікову обов'язково. Я ще по Умерову 2 слова. Вчора він заявив про те, що анонсував, точніше, можливість створення нової посади в ЗСУ, чи в Міністерстві оборони, точніше, військового омбудсмена. Навіщо така потреба виникла, в зв'язку з чим, і що ви про це думаєте? Це він заявив на Ялтинській європейській конференції під час свого виступу. Ну, я думаю, що це, знаєте, зараз дуже багато, я думаю, звернення від військовослужбовців, можливо, є щодо там порушення десь їх прав, щодо там невдовольства їх тими чи іншими, скажімо, командирами або взагалі етапами, які проходять під час служби. Я думаю, це таке демонстрація того, що військовослужбовець там буде в центрі уваги, і тепер до особистості військовослужбовця саме, як в російській армії, там головне стрілки на картах, да, і ніхто не бачив в цих стрілках людей. І я завжди казав, я сам зі спецназу, у нас такого ніколи не було, тому що у нас кожна людина – це особистість. Ми не великі підрозділи, але ефективні за рахунок відносин своїми солдатами, які знають, що командир за них буде до кінця, командир їх ніколи не залишить. У нас є свої там правила, які написані кров'ю, там забороняється залишати вбитого або пораненого товариша в розположенні противника. І це правило, яке ти маєш там, скажімо, всі сили кинути, і тільки в крайньому випадку ти маєш його захоронити, там нанести це на карту, і потім після війни робити все, щоб цю людину знайти. Тобто отакі правила вони є, і в спецназі відносини за рахунок цього вони ефективні підрозділи. В армії, звичайно, все не так. Я думаю, багато зараз там до нього звернень, зокрема до Міністерства оборони, щодо порушення іноді прав військовослужбовців. Це є в нас мільйона армія, в армії в основному мобілізовані. І я думаю, що якраз ця посада, вона зможе налагодити більше ці питання. Я вам скажу більше, що до мене часто звертаються військовослужбовці, кажуть, а от така є проблема, наприклад, я обмежено придатний, а мене скинули в бойовий підрозділ. Що мені робити? Я це питання задав Ганні Маляр безпосередньо на комітеті. Вона каже, дзвоніть на нашу гарячу лінію, ми всіх приймемо.
Я сказав їм, дзвоніть на гарячу лінію, вас там приймуть, це сказала заступниця Міністерства оборони. Ну, хлопці мені сказали, ми дзвонили, нас ніхто не прийняв, а інші сказали, та, да, ми зараз подзвонимо, а нам потім розкажуть. Тому ці всі гарячі лінії, вони працюють 50 на 50, і я думаю, заступниця міністра мала б це знати, а не давати такі рекомендації. Або хоча б піти подивитися, як ця лінія працює. Бійці бояться дзвонити на цю гарячу лінію. Тому має бути людина, яка буде зацікавлена безпосередньо в правах військовослужбовців, бо вони досить часто порушуються, я вам скажу, і ми маємо це розуміти, маємо відкривати очі і не малювати собі не одягати рожеві окуляри, не закривати на це глаза. До речі, про заступниць і заступників міністра. Скажіть, будь ласка, чи передбачаються якісь зміни в Міністерстві оборони, чи буде Рустем Умєров кликати собі своїх заступників, ну там людей зі своєї команди, можливо, чи всі люди, всі заступники і заступниці, які працювали з Резніковим, збережуть свої посади? Чи відомо щось про це? Я знаю, що там деякі заступники в знак солідарності, скажімо так, написали рапорти про звільнення, але при цьому вони не хочуть, наскільки я знаю, йти з посад, тому що, ну, якби... А навіщо? Я не розумію, а навіщо тоді писати рапорт? Типу, така тема, що міністр іде, ми працювали в команді, і для нового міністра ми маємо, він має не боротися, він має прийняти рішення, чи хоче. Дивіться, це взагалі красиво і правильно. Якщо йде міністр, заступники там пишуть рапорта і кажуть, дивись, ми працювали чесно, ми не тримаємось за свою посаду, якщо ми тобі потрібні, залишаємо, готові далі в бій. Якщо не потрібні, будь ласка, бери свою команду, і це правильно. Людина, яка приходить в міністерство, він може завести свою команду, тому що він має дати результат. Не йому мають нав'язати своїх заступників там з офісу, як це зазвичай робиться. І відповідальність має нести він. А у нас часто так буває, що ти от політична фігура, давай вон займайся, а от тими цими фінансовими іншими питаннями будуть займатися наші люди, а ти потім просто понесеш за це політичну відповідальність. І все. Ну, от така ситуація. Тому я вважаю, що це правильно вони написали, і вони, скажімо, зараз ждуть рішення від Умєрова. Він говорив про те, що він буде переглядати кадрову політику, як саме це буде, яких заступників це буде стосуватись. Я не знаю, тому що я ж впевнений, що це потрібно буде погоджувати на різних рівнях. Ну, можливо, заступники захочуть поїхати в Лондон і стати заступником посла. Ну, це я вже натякаю, що якщо міністра Резнікова відправлять послом до Великої Британії, до речі, нічого нового про це не відомо вам? До речі, ні, я якось навіть не цікавився. Тому, ну, за останній час, що... Там чи а там що відомо? Там чи погодили, чи не погодили. Правильно, там, ну, ця інформація є. Питання тільки тепер, я так розумію, в часі, там, коли буде погодження, і все. Я розумію, що питання вирішене. Не знаю тільки, хоча в нас вже багато разів було різних питань вирішено, а потім все мінялося. Так само, як і про міністра оборони, ми називали всі прізвища. От я вже неодноразово помітив, так що всі кандидатури називаються, потім всі їх обговорюють, а вспливає потім кандидатура, так от швидко, про яку ніхто не говорив, але всі вважають, що от зараз така, от так само і з Рустемом. Мером по факту про нього не говорили, що він буде міністром. Називали і Кубракова, і Камишина, там і різних там жінок, хто там хоче на цю посаду. Але про Рустема ніхто не говорив. І ну, мені здається, що проблема, наскільки я розумію, проблема для офісу виявилася в тому, що ті люди, яких вони розглядали на посаду міністра оборони, озвучений вами, і Кубраков, і Камишин, і Буданов, вони просто не дуже хотіли йти в Міністерство оборони, тому що мали плани на своїх посадах, мали якусь репутацію. А знаєте, міністром оборони піти, це там є всі шанси перетворитися на політичний труп, тому що міністерство дуже велике господарство, і ти просто можеш його не втримати. Саме так. І це теж була, в цьому була, скажімо так, причина того, що багато, ну там не багато, а деякі люди відмовлялися. Вони розуміють, що дуже складне міністерство і дуже складно, правильно говорити, все про контролювати. І можна просто втратити свою репутацію на якихось там яйцях по 17, наприклад,
коли ще не доведено, і що такі яйця по 17 були. І по факту в контрактах нема. Міноборони 100% не закупало за таку ціну яйця. І там зараз правоохоронні органи займаються. Якщо так вийде, що вони скажуть, що ну вибачте, не було, да, дійсно це. Там було щось по-іншому, помилка або що, але вже це питання вже, мабуть, не забудеться і до кінця війни ці золоті яйця, вони у нас будуть, мабуть, скільки покоління буде пам'ятати війну і про ці яйця говорити. Тому дійсно правда, і також і заступники, я багато чув, що люди є дуже фахові, але вони кажуть, та ні, ми лучше радниками побудемо, будемо радити, будемо, але йти безпосередньо на посаду не хочуть, тому що бояться. Романе, скажіть, будь ласка, а чи звітував перед вами Олексій Резніков перед тим, як піти з посади, і чи лишилися ви задоволені його звітом? Ну, перед вами, я маю на увазі, перед профільним комітетом Верховної Ради. Да, і це, скажімо так, я вважаю досить професійно і правильно з його точки боку. Він двічі спілкувався, звітував перед комітетом. Один раз він звітував в онлайні, у нас був комітет, він підключився, і це був звіт міністра, скажімо, про його роботу, про досягнення. І, але ми сказали, що відкритий звіт – це добре, приходьте до нас на закритий звіт, у нас є ще до вас питання в закритому режимі. І він сказав не питання, і ввечері прийшов на закритий звіт, і ми з ним розмовляли вже в закритому приміщенні, скажімо так, і задавали питання більш конкретні. Да, я залишився задоволений, по-перше, його відповідями. Да, завжди, знаєте, ідеального немає нічого, але хто знає нюанси по... Вибачте, по торгівлі зброї, як це відбувається, по міжнародній політиці, то, в принципі, він на все дав адекватні відповіді, і я залишився задоволений. Романе, тоді в мене просто, ну, знаєте, не сходиться дебет з кредитом, вибачте. Міністра Резнікова, його підвищили, його нагородили за його роботу в Міністерстві оборони? Чи його покарали і звільнили за його роботу в Міністерстві оборони? Я не можу зрозуміти, от, власне, яка тоді причина звільнення? Дивіться, я зараз кажу свій погляд зі сторони. Я думаю, що його точно не покарали. Я думаю, це був той накопичувальний ком, який там почався там з початку війни, і потім, ми пам'ятаємо, спочатку все було добре, а потім почалися ці розмови про скандали, і в суспільстві вже почало, скажімо так, нагнітати ситуація по Міністерству оборони, і потрібно було щось міняти. Його просто змінили і перепрофілюють зараз на інший напрямок. Якби у наших, оце і буде тест, я вам скажу, дивіться, якби наші партнери досить серйозно ставлять це до корупції, особливо під час корупції в армії. Резніков – це та людина, яка спілкувалась напряму з нашими партнерами, з найвищими посадовими особами, особливо військової справи. Якби ті знали, що Резніков тут з ними сидить і просить у них зброю, спочатку гранатомети, а потім F-16, а другою рукою краде гроші і кладе собі в карман, ну це навіть з військової етики і точки зору вони б з ним не працювали. І тепер в нього є шанс стати там послом в Британії. І я впевнений, що якщо британці зараз будуть знати, що він там корупціонер, ну вони його просто туди не погодять або не призначать і скажуть, що ну якщо це призначення туди пішло, в першу чергу. Друге, що також маємо розуміти, що ну він все-таки маємо оцінювати і його досягнення. Ми всі говоримо за яйця по 17 і за куртки, які спочатку назвали літніми, а потім виявили, що вони все ж таки зимні, які мають бути, і сказали, що вони були закуплені не по ТУ, а не по технічним умовам. А слухайте, я пам'ятаю, які технічні умови в березні місяці там. Ну вони були закуплені по ТУ Туреччини. Ну хай правоохоронні органи розслідують, я просто свою точку зору зараз кажу. Але давайте згадаємо ситуацію, в якій ми опинилися 24 лютого 2022 року. Я пам'ятаю. Видавали автомати на вулицях. Я приїхав в Миколаїв. Ми просили по 20 снарядів на
артилерію, коли йшов противник, у нас не було снарядів практично, дуже їх мало було. Ми розливали коктейлі Молотова на вулицях для того, щоб зупиняти російські танки. Там на Джавелін я просив тоді безпосередньо у самого Залужного для свого підрозділу, бо я знав, що він ефективний підрозділ, тому що техніку треба ще знати, кому в руки дати. Можна роздати там кому завгодно, потім будемо шукати і кинути на полі бою. Я просив, він каже, Рома, немає зараз, я зараз знайду тобі, тому що я просив людей мотоцикли для того, щоб ми їздили по посадкам, ловили ці колони і знищували. Не було нічого. І ми від цього, і це було десь до, мабуть, квітня або травня місяця, коли зайшли перші три сімірки, тому що в нас вже тоді закінчувалося озброєння радянське, коли зайшли перші гаубиці, а потім пішли хаймарси. І все це робота, в тому числі Міністерства оборони. От давайте за це згадаємо, де б ми були зараз, якби цього всього не було. Тому я за те, що оці корупційні скандали, які є, їх треба розслідувати, довести до ума і дати відповідь суспільству, що там було. Безпосередньо, якщо там щось були дійсно, скажімо так, але з розрахунком на ті моменти, які були тоді. Я пам'ятаю, як була команда дана: беремо всюди все. А і ми приходимо, скільки б це не коштувало. Ми приходимо до фірм західних, а вони теж такі: а оце вчора скільки коштувало, сьогодні скільки коштує. Ну давайте будемо реалістами. Це також було. Там просто багато ще питань. Там просто ще один бік цієї медалі, що куртки, ймовірно, закуповувалися в фірми, до якої був дотичний родич вашого колеги з оборонного комітету Геннадія Касая. Мені здається, ось на це питання теж правоохоронці мають дати відповідь. Так, ми відразу Гена попав Касай під розстріл в комітеті, відразу йому там поставили, сказали: Гена, що ми не поняли. Дивіться, хто в комітеті у нас, і це ми все обговорювали, ну реально знає, що домовитись за щось своє, щоб твоє щось поставили, ну це ситуація, якби, ну взагалі така малоймовірна. Якби мені сказали, там, я не знаю, там, ну не буду призначен, але хтось домовився, думаю, ну це треба бути, я не знаю, там, ким. Дотичним. Ну, можливо, може він талановитий перемовник, слухайте. Може. Ну, я особисто, ми йому сказали: Гена, як ти будеш тепер, от, що ти нам хочеш сказати? Він каже: дивіться, я готовий йти на поліграф. І зараз він це сказав, і зараз ми чекаємо, і я його нещодавно навіть зустрів у парламенті, Гена, що він каже, я готовий НАБУ поліграф навіть піти, особисто його пройти на предмет того, що я не знав, з чим там займається мій племінник. Я сам йому телефонував і задавав ці питання. Я зараз не кажу, Гена винний, невинний. Я сподіваюся, він піде на поліграф і результати цього в НАБУ, яке є незалежним. І результати цього поліграфу покажуть, там, був він дотичний до цих курток чи не був він дотичний до цих курток. Романе, в мене останнє питання. І все-таки ми ж не діти, ми дуже добре розуміємо, що на такі посади, як міністр оборони, все-таки призначаються політично лояльні до президента люди. Ну, в принципі, це прерогатива президента. Він має право... За Конституцією, по-іншому так, не може. Так, має право будь-кого пропонувати, це правда. І політично лояльна людина в нинішніх умовах має бути до керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Ну, це за замовчуванням. Я тут не відкрию великий секрет, ми всі за цим спостерігаємо. І це дуже дивно, тому що все-таки Рустем Умєров, він, ви самі сказали, з фракції «Голос», єдина людина з «Голосу», яка пішла у виконавчу владу. Все-таки, наскільки його політична лояльність до Зеленського, до Єрмака визначило те, що йому запропонували стати міністром оборони? Чи тут все-таки схилялися до якихось його інших чеснот? Я думаю, це комплексно, тому що ну не можна взяти просто лояльну людину, яка без знань, без змінь, тим більше в воюючій країні. Це має розуміти, я не знаю, мабуть, хто завгодно, що навіть якщо ти там сильно хочеш поставити свою людину там на Міністерство оборони, але це має бути людина під час війни дійсно з навиками управління такою системою, тому що це міністр оборони всієї держави, це не міністр Збройних сил України, а всієї оборони держави, це економіка, це всі органи державної влади, всі міністерства, всі мають тобою бути під тобою. Я завжди був прихильником того, що міністр оборони, він був і віце-прем'єром для того, щоб мав можливість керувати всіма міністерствами оборони країни. Тому, я думаю, тут комплексно. По-перше, ми бачили, що Рустем Умєров з самого початку війни був на перемовинах разом з
в принципі, всіма представниками влади і вів ці перемовини, тому він дійсно лояльний. Вони разом працювали. І я думаю, комплексно його професійність і його, скажімо, робота в команді зараз уже президента призвели до того, що його призначили міністром оборони. Нема ніяких тайн. Просто до контексту додам, що все-таки і міністр оборони Андрій Таран, і міністр оборони Олексій Резніков, і міністра оборони ось нового Рустема Умєрова, ну, називають такими людьми, міністрами, які в першу чергу порозумілися з Андрієм Єрмаком, і в принципі в політичних і в медійних колах їх називають людьми лояльними до Єрмака. От наскільки це правда, хотілося б, звісно, в кожного з них окремо запитати, коли, я сподіваюся, буде в нас така можливість. Ну, поки що будемо стежити за, і, до речі, так прийнято вважати, що перші результати, перші висновки роботи озвучуються через 100 днів. Ну от відраховуємо 100 днів міністра і будемо говорити про результати попередньої його роботи. Дякую дуже. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на хвилях Радіо НВ. Ми говорили про нового міністра оборони і про попереднього міністра оборони, його здобутки. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.